Марафон «Незламна країна» триває в етері 5-го. Ми відстежуємо перебіг 57-ї доби нашого опору російському вторгненню. Ну, а також аналізуємо всі ті події, заяви, процеси, якими відзначився цей день. Серед свіжих заяв – десятки гаубиць та сотні тисяч боєприпасів. Сполучені Штати оголосили новий масштабний пакет допомоги Україні. Знову на 800 мільйонів доларів. Його представив президент Джо Байден. Нова партія допомоги передбачає гаубиці «Говіцер», понад 140 тисяч боєприпасів до них та новітні дрони. США також нададуть Україні 500 мільйонів доларів економічної допомоги для покриття держпослуг, зарплатні та соціальних виплат. Долучаємо до нашого марафону нашого наступного співрозмовника Дмитро Чекалкін. Він є дипломатом, блогером, шоуменом. Пане Дмитре, вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Власне, передусім дипломат, напевно, в цей час, тому питання будуть до вас саме в цьому контексті. Отже, ми бачимо заяву свіжу Джозефа Байдена, ми почули, яку допомогу наступну партію цієї допомоги Сполучені Штати готові надати. І буквально трохи раніше була інформація про Німеччину. Німеччина вагається туди-сюди. І от серед останніх новин це те, що вони фактично викреслили все важке озброєння, яке було у запиті України щодо Німеччини. Причому це експортне замовлення, тобто ми готові купити це, Німеччина все одно не готова надавати і продавати. На вашу думку, що це? Чому так? Це енергозалежність, це все ще сильне російське лобі, це страх. Як би ви це охарактеризували? Ну, насправді ситуація з Німеччиною досить складна, і тут одним словом все це не поясниш. Ми дійсно зробили декілька необачливих кроків, я маю на увазі українське керівництво, яке відмовило практично пану Штайнмайеру в його візиті. Це був такий демарш, не зрозумілий, як на мене, абсолютно, тому що свого часу нинішнє українське керівництво цю формулу навпаки підтримувало. Вони на багатьох офіційних зустрічах, офіційних перемовинах погоджувались на цю формулу, хоча вона, ну, дійсно була для української сторони неприйнятна в абсолютному своєму обсязі. Але дати такого ляпаса президенту країни, яка насправді є найбільшим сьогодні фінансистом Європейського Союзу, і з тих грошей, які ми отримуємо від європейських структур, величезна, найбільша якраз доля йде від Німеччини. І тому сьогодні нехтувати стосунками з цією країною і робити такі демарші – це абсолютно недоречно. Ну і крім того, дійсно, в сьогоднішній коаліції німецькі є розбіжності, треба їх, напевно, враховувати і вивчати, і бути дуже обачливим під час переговорів, перемовин з німецькими партнерами. Але я сподіваюся, що все ж таки завдяки українському посольству в Німеччині, українським дипломатам, які працюють в Києві, ми можемо залагодити це непорозуміння, оскільки не можемо дозволити собі псувати відносини з найбільшою країною Європи. Пане Дмитре, запитаю вас про міжнародну інституцію, яка, власне, покликана підтримувати мир у світі, реагувати на загрози, про ООН, Організацію Об'єднаних Націй. Генеральний секретар цієї організації закликав до великоднього перемир'я, Україна готова була до нього, Росія прямо там в ООН і заявила, що це не щиро і, мовляв, це неправдиво. Така от позиція. Тобто не підтримали вони це великоднє перемир'я. Я у вас от про що хочу запитати. Ми всі пам'ятаємо, як
організація, яка була до Організації Об'єднаних Націй, Ліга Націй, от тоді Росію вигнали з неї за агресію проти Фінляндії. А от зараз ми не бачимо таких ініціатив, хоча певні кроки бачимо, тому що Росію вже виключили із Ради ООН з прав людини. Але виключити із самої організації все ще не готові. Чому? Ні. Ну, ви знаєте, я б не вдавався б зараз до критики міжнародних інституцій. В нашому сьогоднішньому положенні це не зовсім доречно. Треба вміти оперувати тими наявними можливостями, які в нас є. А просто долучатися до критики і оплюжити там реноме чи там Червоного Хреста, чи ООН, я не думаю, що це правильно. Дипломатія і політика – це, як відомо, мистецтво можливого, і треба знаходити варіанти консенсусу і переконувати і всіх членів Організації Об'єднаних Націй, і членів Ради Безпеки. І мені здається, що якраз у українських дипломатів це виходить досить вдало. Але, ну, як відомо, є формула, знаєте, що не треба скаржитись на недоліки світу, ти для того і народжений, щоб їх подолати і виправити. І я не думаю, що в нас сьогодні є якісь інші інституції, інші інструменти. Треба виходити з того, що в нас є. І в нас головне, що є сьогодні одностайна підтримка європейських країн, Сполучених Штатів Америки. Це, ну, найвпливовіші гравці сьогодні, а зрештою членів Організації Об'єднаних Націй треба наполегливо працювати. В цьому якраз і є мистецтво дипломатії. Наші досвідчені дипломати, які працюють в Організації Об'єднаних Націй, я думаю, знаходять сьогодні інструменти впливу. А розраховувати, що ми можемо сьогодні кардинально змінити цю організацію, я думаю, що не зовсім реально. Пане Дмитре, президент Світового банку попередив про людську катастрофу, оскільки ціни на продукти харчування зростають у зв'язку із агресією Росії проти України. На вашу думку, загроза голоду, вона може спонукати до ще більш рішучіших дій, зокрема, міжнародні організації або окремі країни, до того, щоб допомагати Україні більше, або ж, ну, до того була загроза пандемії, а до того була кліматичні загрози, і трішки больовий поріг вже зменшився, і не готові реактивно реагувати на навіть таку загрозу, як голод. Ну, насправді, це якраз і є один з найвагоміших аргументів в наших дискусіях з іншими членами цієї організації. Треба знаходити переконливі аргументи, які були б достатні для того, щоб змінити позицію багатьох країн, які ще не на нашому боці, оскільки, ну, переважна більшість, як відомо, з голосувань, які відбулись за останні місяці, переважна більшість членів цієї організації, вони є союзниками України, вони засуджують агресію. І це велике досягнення насправді. І коли йдеться, там, припустимо, про кризу, яка була в Сирії, то тоді не було такої одностайності. І я вважаю, що при всіх там сьогодні проблем української влади якраз на зовнішньому фронті їм вдається зробити дуже багато, і це треба їх похвалити. Я є, ну, знаєте, таким затятим критиком багатьох внутрішніх там проблем сьогоднішньої української влади, да, але на зовнішньому фронті вони вдало проводять сьогодні політику, і всі насправді віддають належне тим там здібностям Зеленського. Він добре, як то кажуть, продає сьогодні українські інтереси.
Побажаємо тоді успіху ще більшого нашим дипломатам. І ще, пане Дмитре, запитаю у вас про 4 травня. Принаймні, саме на цей день прогнозують дефолт в Росії у зв'язку із її неможливістю виконати свої фінансові зобов'язання. На вашу думку, який вигляд це матиме? Що таке буде дефолт Росії? Ну, аналітики кажуть, що просто в росіян фантомні болі від самого цього слова «дефолт». Пам'ятають вони 98-91 рік. Тому дуже обережні сьогодні урядовці, очільники російські, да, та сама Набіуліна, вона відмовляється сьогодні підтверджувати можливість навіть дефолту. І я думаю, що реальність цього і можливість цього дефолту дуже висока сьогодні, але я думаю, що росіяни до останнього моменту будуть відтягувати і відмовлятися визнавати дефолт. Ну що ж, тоді ми будемо дивитися на це збоку. Дякую вам, пане Дмитре. Дмитро Чикалкін, дипломат, блогер, включався до нас в марафон «Незламна країна».